У Городоцькому краєзнавчому музеї цілодобово підтримується стала температура – 22 градуси тепла. Все завдяки енергоощадним газовим котлам, розповідає виконувачка обов'язків директора музею Наталія Гуцуляк. Продумано все настільки, що вони набирають відповідну температуру для того, щоб вона підтримувалася в приміщенні, і вже самі підтримують цю температуру. За її словами, при цьому музей платить за комунальні менше, ніж інші. Ми споживаємо вдвічі менше кубів газу, ніж інші аналогічні приміщення. Крім котлів, які дозволяють економити, при будівництві використані і енергоефективні будматеріали, каже заступник начальника відділу культури Сергій Щур. У нас використовуються і обігрів підлоги окремих частин, тобто ми можемо вимикати, тобто варіювати, де ми економимо, сучасні батареї, сучасні якісних виробників, і все воно дає хороший результат. Однак нову автоматизовану музейну котельню мусили удосконалювати, каже Наталія Гуцуляк. Поставили ще на підміну електрокотел, якщо будуть якісь перебої із постачанням газу, то ми можемо перейти на альтернативний спосіб опалювання. Городоцький музей – споруда нова 2018 року, яка проєктувалася вже з урахуванням енергоощадних технологій. Та що робити, якщо заклади будувалися давно, опалювалися природним газом та ще й розташовані за сотні метрів від котелень? Рішення впродовж 3 років шукали у Чемеровецькій громаді і знайшли, каже селищний голова Олександр Собань. За його словами, всі комунальні заклади громади в новому опалювальному сезоні працюватимуть на твердому паливі. Ми фактично всі наші соціальні установи зробили паралельно до газових котелень, зробили ще паралельно твердопаливні котельні. Робимо це все паралельно, обі структури зберігаються. Якщо десь колись буде ціна на газ або вигідно буде опалювати газом, ми легко перейдемо, просто перекривши крани. Твердопаливний котел встановили в Чемеровецькій лікарні. Він українського виробництва, коштував бюджету громади 860 тисяч гривень, розповідає інженер-монтажник Артем Малишин. Українці вже виробляють нормальну продукцію і як-не-як використовують складові, автоматизацію. Потужність даного агрегату – це 1150 кВт. Це великий котел. Цього з головою достатньо. В експлуатації окупається приблизно десь за 3-4 роки. Компанія, яка виграла тендер на постачання дров в лікарні, уже їх завезла. Будувати для дров навіс немає потреби, бо новий котел працює і на вологій деревині, каже інженер. Директор лікарні Іван Лаврентів розповідає, на обігрів 11 тисяч квадратних метрів площ 11 корпусів лікарні у рік витрачали до 5 мільйонів гривень. Нам на опалювальний сезон цілий на рік потрібно 1300 кубометрів дров. Це до 2 мільйонів. Ми очікуємо рентабельність від того, що ми зараз робимо, 35%. 35-40%. Закінчують монтаж твердопаливного котла і в Литавському ліцеї. Його директорка Валентина Калуцька каже, наданих лімітів на газ не завжди вистачало, тому економили. Коли приходилося вимикати, бо ми вже виходили за межі лімітів, то було деколи прохолодно. Коли буде потреба, будемо вмикати. Коли буде потреба, вмикатимуть котельню на дровах і на ще одному об'єкті в Литаві. І при цьому економити гроші, каже староста Володимир Бучківський. За його словами, це 3 об'єкти у купі – дитячий садок, лікарня і старостат. Якщо взяти посуточно, то було десь приблизно йшло 100 кубічних метрів газу. По собівартості взяти по 18 гривень в куб, то взяти, порахувати, то це на у місяць дійшло 54 тисячі гривень. По економії твердопаливного котла, то можна сказати, що вони в 2 рази менше буде йти по коштах економії. І більше віддача тепла. За його словами, купити дрова зараз не проблема, і вони не надто дорогі, та поки мають з чого заготовляти самі. Селищний голова розповідає. Є багато такого, що ми вирізаємо, наводячи порядок в населених пунктах. І, наприклад, ми на садочки фактично взагалі не купляємо палива. Ми прораховували, що десь 40% економічно вигідніше. Із його слів, за гроші з бюджету громади купляють дрова 500 переселенцям, які мешкають в приватному секторі, самотнім літнім жителям, родинам загиблих захисників надають гроші на закупівлю. Такі ініціативи рекомендовані і обласною програмою підготовки до опалювального сезону. Крім того, нею передбачені інші заходи, каже перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Обласні заклади комунальної власності отримають 32 мільйони на утеплення, на ремонт систем водопостачання, опалення,
для заміни вікон і дверей, для того, щоб можна було якомога ефективніше зберігати в приміщеннях тепло. За його словами, 32 мільйони – гроші з обласного бюджету, ще 167 – з місцевих бюджетів територіальних громад. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.